Олександра Савченко. Чи любиш ти читати журнали? Для української дітвори зараз видається чимало журналів: «Барвінок», «Джміль», «Дивосвіт», «Пізнайко», «Соняшник», «Стежка». Якщо ти читаєш хоча б один із них, це дуже добре, бо журнал і розважає, і навчає. Чим відрізняється журнал від книжки? Він виходить здебільшого щомісяця і має одну назву. У дитячих журналах багато яскравих малюнків. Журнали друкують листи своїх читачів, спілкуються з ними. Наприклад, журналу «Барвінок» уже 85 років. А це означає, що його читали не лише твої батьки, а й бабусі, дідусі. Справді, барвінкова родина – вся Україна. Скільки в ньому цікавого! От хоча б створена на сторінках журналу дитяча енциклопедія, у якій є відповіді на найцікавіші запитання читачів. Як виглядають інопланетяни? Навіщо півням гребінь на голові? Чому людям подобається солодке, а гірке – ні? Яка вага усіх книг планети? Хто вигадав пісню? Хто створив першу картину? Як виміряти довжину блискавки і веселки? Чому ми називаємося людьми? А про що б хотів запитати ти? Журнал «Джміль» відрізняється від інших дитячих видань тим, що розповідає про живопис, музику, літературу. Чого тут тільки не прочитаєш? І новий кінець старої казки, і цікаве про птахів, тварин, про різні пригоди. Розглянеш картини художників, поспіваєш. Не виходячи з дому, не вмикаючи телевізора, зайдеш до клубу допитливих, клубу кмітливих, ігротеки, концертної зали. В одному з номерів журналу читачі разом з хлопчиком Петриком та його друзями розмірковували над тим, як можуть змінюватись їхні «знаю» і «не знаю». Якщо ви чогось не знаєте, чи можна сказати, що ви нічого не знаєте? Отже, наші «знаю» і «не знаю» постійно змінюються. Якщо хочете стати освіченими, то маєте своє «не знаю» перетворювати на «знаю», а «знаю мало» – на велике знання. Тут гості Петрика засперечалися. Сашко вигукнув: «Я знаю, що всі знання живуть у голові, а я знаю, звідки вони до нас приходять», – упевнено заявив Петрик. «До мене знання приходять від моїх рук, вух, очей. І що ж вони тобі розповідають? Нічого ти не знаєш. Знання приходять з книжок, від мами і тата, від учителя, з телевізора», – засміялася Марійка. «А я про це й кажу. От дивлюся, слухаю, відчуваю, думаю, міркую, і в моїй голові з'являються знання. А як думаєш ти?» У журналі «Малятко» вміщено захоплюючі історії про винаходи, секрети звичайних речей, коли і яким способом вимірюють час, які музеї є в Україні, які звички у тварин. Багато цікавого можна знайти і в інших дитячих журналах, кожен із яких чекає на свого читача.